Дорога церква, дорогі брати і сестри, я ще раз хочу разом з вами сказати слава нашому Богові. Слава Богові за те, що ми маємо таку привілегію і таку велику можливість бути в зібраннях і чути Слово Боже. Тому що не всі люди, будемо відверті, не всі люди мають можливість чути Боже Слово. Не всі люди покликані Богом, бо Господь казав багато покликаних, Він не сказав всі покликані, Він сказав багато покликаних, а вибраних ще менше. Но навіть не всі покликані. Сьогодні тебе і мене покликав Бог, і це дуже добре для нас, і ми за це дуже і дуже вдячні нашому Господу. І Павло до євреїв каже такі важливі слова, що слово почуте були євреї перед нами, які також мали можливість, як і ми, чути Слово Боже. Но Біблія каже, слово почуте не принесло їм користі. Чому? Тому що не розтворилося вірою слухаючих. Тому сьогодні бажання моє і твоє, щоб слово почуте розтворилося вірою слухаючого і принесло користь для вічного життя. Я прочитаю три місця із Євангелії Христової, і потім ми будемо трошки роздумувати над цими словами. П'ятий розділ книги «Откровення» із першого вірша. «І бачив я у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і ззовні, запечатану сімома печатями. І бачив я ангела сильного, який виголошував гучним голосом, хто достойний розкрити цю книгу і зняти печаті її. І ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею, ані розкрити цю книгу, ані глянути в неї. І я багато плакав від того, що нікого не знайшлося достойного розкрити і читати цю книгу, і навіть глянути в неї». Друге місце, яке хочу прочитати, воно написане у Євангелії від Івана в 11 розділі. Буду читати із 14 вірша. «Тоді Ісус сказав їм просто: Лазар помер. І радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього. Тоді Фома, званий ще близнюком, сказав ученикам: ходімо і ми, і помремо з ним. Прийшовши, Ісус знайшов, що він уже 4 дні у гробі. Віфанія ж була поблизу Єрусалима, стадії з 15, і багато юдеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб утішити їх у скорботі за братом їхнім. Марфа, почувши, що йде Ісус, вийшла на зустріч йому. Марія ж сиділа вдома. Тоді Марфа сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій». І третє місце, воно написане у Євангелії від Івана в 5 розділі із 1 вірша. «Після цього було юдейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Бефезда, яка мала 5 критих входів, у них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: чи хочеш бути здоровим? Не дуже відповів йому: так, Господи, але людини не маю, щоб, коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ці три місця Слова Божого – це три безнадійні ситуації. Кожна із них по-своєму, але всі вони безнадійні. Ті, хто попадали в ці ситуації, вони розуміли, що вони знаходяться в безнадійному положенні, з якого виходу нема ніякого. Ці три місця, вони зв'язані між собою оцією безнадійністю. Іван на острові Патмос бачить книгу. Вона запечатана 7 печатями. І ні на небі, ні на землі, ні пророки, ні святі, ні ангели, ні херовими, ні архангели Михаїл, ні Гавриїл, нікому не дана влада її відкрити. І від цієї безнадійності він заплакав. Тому що йому стало гірко на серці. Ну невже нікого нема, хоч би одного нема, хто міг би відкрити цю книгу?
І ось до нього голос Господній: не плач, є той, хто може відкрити цю книгу. Є Лев із коліна Іуди, ім'я його Ісус. Йому єдиному дана влада відкрити цю книгу. І ось Ісус узяв у руки цю книгу і почав знімати її печаті. Він єдиний достойний, щоб відкрити цю книгу. Більше нікого нема. Друга ситуація не менш безнадійна. Марфа свою безнадійність висловлює такими словами: був момент, коли мій брат був хворий, але він був ще живий. Якби ти прийшов вчора або після вчора, то було би добре, коли він був ще живий, ти би ще зміг йому допомогти. А тепер вже пізно, вже 4 дні, як він лежить у гробі, тепер навіть ти йому вже нічим не зможеш допомогти. Устами Марфи повна безнадійність говорить: вже пізно, вже все пропало, вже все втрачено. І ось Ісус звертається до неї і каже: нічого не пізно. Де похоронений Лазар? Приведіть мене до цього місця. І коли він приходить туди, він каже: Лазарю, вийди геть. І Лазар, обвитий пеленами, після того, як вже 4 дні лежить в гробі, і вже, каже, вже смердить із гробу, вже не можна розкривати цього гробу, він каже: Лазарю, вийди геть. І Лазар вийшов. І розмотали з нього пелени, і дали їсти, і чудо сталося в Ізраїлі. Третя ситуація така ж безнадійна. Один чоловік хворий, паралізований. Щороку, це не було кожного дня, це було щороку, можливо, раз на рік, Бог робив певне чудо. Ангел приходив, збурював воду, і там збиралося хворі зі всього Ізраїля. Ви можете собі уявити цю ситуацію, я колись їздив по Чаїв, їздив в другі місця, і там привозять стільки хворих, що не можна до воріт добитися, там черги цілі стоять. Якщо є людина, яка має дар на оздоровлення, там черги стоять. І ти мусиш вичекати свою чергу. І були хворі, з якими приїжджала родина. І коли тільки вода збурювалася, вони швиденько до води. Цю воду окружали зі всіх сторін. Там важко було першим війти. Но були люди, в яких була надійна родина, були друзі, і вони швиденько і занесли. А в цього чоловіка нікого не було. І так, як в нього нікого не було, він, бідолашка, 38 років відчекав. Знаєте, мені так здається, коли ти 38 років чекаєш, що тебе піднесуть, і тебе нема кому піднести, ти десь вже втрачаєш повну віру, що воно коли-небудь щось зміниться. І каже йому Ісус: я є той, хто може тобі допомогти. Я є той, хто може тобі допомогти. Хочу підвести підсумок цих всіх трьох місць. В цих всіх трьох безнадійних ситуаціях вирішальну роль зіграв Господь наш Ісус Христос. Алілуя! Там, де вже все було безнадійно, де людський розум відмовлявся надіятися і вірити, що там може щось статися, туди приходив Ісус. І попри всі закони логіки, здорового смислу, Він робив чудо, і Він людині допомагав. Слава Ісусу Христу! Як добре, що є Ісус! Брати мої і сестри, як добре, що є Ісус! Які ми щасливі, що в наше життя прийшов Ісус! Тому що там, де є Ісус, безнадійних ситуацій нема. Він сказав одному чоловікові: чи хочеш, щоб ти був здоровий? Хочу, Господи. Ісус його питає: слухай, ти хоч чуть-чуть можеш вірити? Не треба багато, хоч чуть-чуть. Но цей хворий чоловік сумнівався, що він навіть чуть-чуть може вірити. Він каже: Господи, я і чуть-чуть не можу. Поможи моєму невірству. І після цього зглянувся над ним і оздоровив його. Брати мої сестри, сьогодні Ісус каже тобі і мені: хоч чуть-чуть можеш вірити? В своїй безнадійній ситуації хоч чуть-чуть ти можеш повірити Ісусу Христу? Що Він є той, для котрого нема неможливого. Він робить все. Для Нього нема неможливого. Но в це треба повірити і ухватитися за це. Що для Ісуса нема неможливого. Як добре, що є Ісус. Брати мої сестри, ви собі уявіть. Людство втратило спасіння.
Сатана сміється, що він обманув і Адама і Єву, і життя відновити не можна. Не можна, тому що люди попали під дію прокляття. Но є Ісус, який взяв людське тіло, прийшов на землю, зруйнував прокляття, відібрав у диявола владу смерті і через своє воскресіння дав право вічного життя. Слава Ісусу Христу! Як добре, що є Ісус, який міг перемогти смерть. Її ніхто не мав сили і влади перемогти, тільки Ісус. І він скористався своїм правом. Він взяв людське тіло, переміг смерть і став заступником людського роду. І я думаю собі, як добрий Ісус, що ти є. Ти оздоровляєш, ти воскресаєш із мертвих, ти неіснуюче робиш існуючим, ти бездітну жінку робиш матір'ю, ти людину, яка безнадійно хвора, оздоровляєш. Ти каліку робиш здоровим. Як добре, що є Ісус, він незамінимий. Те, що може він робити, не зробить ніхто. І в цьому є цінність Ісуса Христа. Те, що робить він, ніхто ніколи не повторить і не зробить, тому що йому дане первенство у всьому. Я часто собі розважаю на таку тему. Ось є люди в житті, які родилися десь в багатій сім'ї. Вони не мудріші від нас. Просто їм так пощастило родитись в багатій країні, в багатій сім'ї. Вони з дитинства получають освіту, получають певне виховання, получають пробиту дорогу в житті. І не скажеш, що вони мудріші від нас. Просто вони в певний час в певній країні народилися. І є люди, які народились в Індії, в Африці, в бідній сім'ї, без усяких манер виховання, без права на освіту, без права мати якийсь бізнес. Вони не винні, що вони там родились, вони не винні, що вони такі. Ну вони родились. Що їм робити тепер? Вони родились в бідній сім'ї. Вони не мають ніяких можливостей. Що робити цим людям? Ось я деколи замічаю, є люди, наприклад, які народилися красиві. Ось народилась красива дівчина. Ще починаючи школи, вона отримує до себе інше відношення, як другі. З нею всі хочуть познайомитись, з нею всі хочуть дружити. Коли вона їде в автобусі або в поїзді, їй всі хочуть уступити місце, їй першочергово дадуть місце на роботі, її візьмуть заміж скоріше, як других дівчат. Скажіть, у чому її перевага? Вона мудріша від інших? Ні. Вона деколи ще менш розумна, як другі. Ну, вона родилася з красивим лицем, їй дано родитися красивою. А друга родилась некрасивою. І що їй тепер робити? Ось вона родилася, схильна до повноти, з некрасивим лицем. Їй час від часу кажуть, о, ти така страшна. Скажіть, от що робити такій людині? Або людина родилася нездібна заробляти гроші, ну несмишльона така, неадекватна до кінця. Скажіть, що їй робити? До кого йти? Некрасивому. Некрасива сміється до хлопців, вони її обходять стороною. Приїхав хлопець красивий, з гильованим чубом, в голові вакуум, повна пустота, але він зато красивий. І всі хочуть з ним знайомити, всі хочуть з ним дружити, всі хочуть за нього вийти заміж. А некрасивому що робити? І всі посміялись, обійшли його стороною, і нікому не цікаво з ним дружити. І він стоїть, бідний, в стороні, і дивиться, як всі тягнуться до красивих, а в серці обіда, чому ти, Господь, мене родив таким? Або буває, ось людина родилась в багатодітній сім'ї, або людина родилася, яка схвора з певними вадами, з фізичними відхиленнями. Вона не бідна, що вона не винувата, що вона така родилась. Її всі обходять стороною, вона ніхто з нею не хоче нічого мати. І я собі подумав свого часу, Господи, що робити цим людям, які ось родились такі, безнадійно некрасиві, безнадійно якісь хворі, безнадійно якісь такі неспособні тримати перші місця в житті. Що їм робити? До кого йти? І я прийшов до такого заключення. Як добре, що є Ісус. Брати мої сестри, як добре, що є Ісус. Він тобі ніколи не скаже, я не буду з тобою дружити, бо ти страшний. Тебе страшне лице.
Ти подивись на себе в зеркало. Він тобі ніколи цього не скаже. Ніколи. Він не скаже тобі, скільки в тебе в кишені, повний ноль. Ти мені не друг. Він не скаже, ти з якої фамілії, з якого родства. У книзі Екклезіаста написано, сказав багатий якусь глупість, всі овації йому. Я був на роботі, начальник сказав якийсь тост, там такий тост, отакий. Там нема що слухати. І всі кажуть, о, Василь Михайлович, які мудрі слова. Він, якщо би був прибиральник на цій службі, йому би сказали, чоловіче, йди геть звідси, що ти таке говориш? Ну, вони не можуть йому таке сказати, тому що він займає певну посаду. Будь-яка глупість, яку він скаже, називається мудрістю. Чому? Тому що він займає посаду. Приїхав глупий, но з грошима, з Америки, і йому раз за проповідь, йому 50 хвилин дадуть говорити, адже ж він приїхав з доларами. А мудрому українцю не дадуть і 10, бо ти з України, іди і сідай ззаді. І я думаю, Господи, от якби тебе не було, що б на цій землі творилось? І я думаю, як добре, що є Ісус. Іди до Нього, і Він тебе полюбить. Алілуя. Алілуя. Мені цим подобається дуже Ісус Христос. Він не відкидає більше того. Більше того, апостол Павло каже, дивлячись на народ Божий, він каже, ану подивіться, скільки між вами благородних, скільки таких привілейованих між вами, нема. Привілейованим Бог не потрібний, у них є гроші, у них є влада, у них є блати, нащо їм Ісус Христос. Ідіть і подивіться, скільки між вами таких благородних, багатих. Написано, дивіться, як апостоли на це замітку таку роблять, що в Афінах покаялось багато людей, і там є таке, виділена така фраза, і увірували деякі із знатних жінок. Деякі із знатних також увірували. Чому Біблія на це робить наголос? Тому що знатним Бог ніколи не був потрібний. І Ісус Христос не кличе знатних. Він каже, прийдіть до мене хто? Всі знеможені, обтяжені, всі відкинуті людьми, всі, через яких люди ходять і в яких витирають ноги, тому що ти некрасивий, бідний і не з благородного рода, і не з Америки. Ісус саме таких кличе. Його царство саме на таких людях покладено. На таких, як він, який родився не в п'ятизірковому готелю десь на Карібах, а він родився в яслях, там, де корови народжують. Його одяг був такий простий, всякий цар має царського мула і царський одяг, а наш цар заїхав на ослі в Єрусалим, і його одяг був такий самий, як всіх простяків. Він позбирав свою команду із рибаків, і коли Іуда хотів його видати, то царя не було видно між ними. Знаєте, якби між нами сидів цар, його би зразу впізнали. У 90-х ті, що мали бізнес, їх зразу було видно, бо в них були малинові піджаки і отака золота цеп. Тепер, коли ти приходиш на якесь підприємство, там зразу видно, хто директор, а хто служащий. Бо директор має дорогий галстук, дорогий костюм, приїжджає на Лексусі або на Range Rover'і. Ісуса не було видно в його команді. Він розтворився між ними, він був дуже просто одягнутий. Іуда казав, кого я поцілую, то і є. Бо по одязі не було видно, хто між ними начальник. Тепер начальство видно зразу по одязі. Як руки йому цілують, як бігають коло нього, подхалімнічають. Ісуса не було видно, бо він простий. І він цар усіх простих. У нього гонорові довго з ним не подружать. Дуже ділові з ним теж не будуть дружити, і Ісус з ними також не буде дружити. Гордим він противиться, діловим він противиться, він любить простих, смиренних людей. Алілуя Ісусу Христу! Якби він таким не був, у нас би не було жодного шансу сюди попасти. Жодного шансу. Бо всюди виїжджають по блатах, рішають по блатах, ми би сюди не попали. Якщо би до Ісуса можна було попасти по блату, тут сидів би мер, сидів би губернатор, начальник поліції, начальник податкової і всі начальники тернопільських служб. А нас би на двір не пустили. Но сьогодні в цьому залі нема губернаторів, нема мерів, нема начальства, а є простяки. Чому? Тому що він є Бог такових. І я безмежно вдячний Господу, що він є Бог простих. Він брата Колю знайшов,
який переді мною говорив, який в селі пас корови. Він мене знайшов в селі, який пас корови. Тут прості одні люди. Ну, деякі є трошки діловіші, деякі простіші. Ну, але в цілому ми всі прості. Хтось їзде на ровері, хтось на машині. Ну, це вже не показник. Як добре, що є Ісус. Блудниця прийшла, прийняв. Митник. Чудаченко заліз на дерево, усі сміються. Ну ви собі уявіть, залізти на дерево, якби сьогоднішній начальник податкової взяв, заліз на дерево і дивиться вниз. Та то би реготу було, то би всі газети писали. Що витворив начальник податкової? А цей податківець заліз на дерево, йому байдуже, хто там що скоче. Він хоче бачити Ісуса. Ісус каже, злізай геть, Захею, пішли до тебе в гості. І це общество релігіозне, оці всі розумники релігійні кажуть, о, куди він пішов? Куди він пішов? Він як прийшов в домі Симона, сидить, і прийшла блудниця, оплакує своє життя, свої гріхи і ноги, цілує Ісуса. І він собі в голові думає, цей Симон, ого, ти подивися, з ким він дружить. А він що не знає, хто вона? Він що не знає, що вона блудниця, а пророком себе називає. Який ж ти пророк, як ти з блудницею тут хочеш про щось спілкуватися? Я Симон, фарисей, слухай, поговори зі мною. А Господь йому каже, Симон, я зайшов до твого дому, ти води мені не дав ноги помити, а вона своїми сльозами омиває мої ноги. Ти не дав рушника витерти ноги, вона волоссям своїм утирає. Ти думаєш, що ти краще, як вона. Вона в рази краще від тебе, хоч за неї за плечима блуд і грішне життя, ну її серце смиренне. А ти діловий і гордий. О, каже, якби він був пророк, то він би знав, з ким дружити. З первосвященниками, з фарисеями. Знать релігійна. Дуже часто, коли ми читаємо історію Ізраїля, ми бачимо, один пророк приходить і пророкує. Ну, йому кажуть, слухай, ти нам не пророкуй. А він каже, я ніхто. Я пас осли, чи пас віюці, мене Господь взяв і сказав, йди пророкуй народу моєму, я пастух. Що ви від мене хочете? Мене Бог покликає пастух. І коли дивиться ту команду, яку зібрав апостольську Ісус Христос, там ні одного первосвященника, ні одного книжника, ні одного грамотія. Ісус тебе не оставить. Ти можеш остатися з пустими кишенями. І думаєш, все, що тепер робити з пустими кишенями? Бог навпаки деколи так робить, щоб кишені стали пусті, щоб тебе нічого не залишилося, щоб ти свій капелюх трошки зняв і сказав, Господи, все, я прийшов в повний тупік. Спасай мене, Господи, допоможи. Бог навпаки деколи ініціює такі ситуації, що ми зайшли в повний тупік і стали у розбитого корита. Що ми аж там, біля розбитого корита, понуждалися в нашому Господі Ісусі Христі. Я безмежно вдячний Богові, що Він нам подарив Ісуса. Як добре, що є Ісус, брати і сестри. Поки є Ісус, а Він буде вічно, слава Богу, ми в надійних руках, ми ніколи не будемо відкинуті, Він ніколи об нас ноги не витре, Він ніколи через нас не переступить і нами не пренібреже. Ніколи. Благословенне ім'я Ісуса, як добре, що є Ісус. Є на кого рівнятися, є куди рости. Є від кого вчитися бути людиною по образу Божому. Тому, брати і сестри, не біжімо до красивих, а біжімо до тих, хто в тому має першочергову проблему. До красивих без тебе побіжать, там буде черга. Іди туди, куди ніхто не побіжить. Павло каже, я проповідував там, де ніхто не проповідував. Не там, де велике зібрання. Сьогодні всі хочуть їхати, де велика церква, де знімуть тебе на Ютуб і побачать, Вася був в Тернополі, говорив через Ютуб. Ну ніхто в село не поїде, де дві бабки, бо там не модно їхати. Модно їхати, де тисяча чоловік. Там, де тисяча, там без тебе вже обійдуться. Ти йди туди, де нікого нема. Ми будемо зараз молитися. І будемо дякувати Богу, що є Ісус, і будемо просити, щоб ми були способні навчитися від Ісуса. Амінь, благословений Бог, молимося.